Зібралися студенти трьох навчальних закладів – Національного університету імені Василя Сухомлинського, університету кораблебудування та коледжу транспортної інфраструктури. Проблема в людях, які не розуміють, що варто берегти свою землю. І наша задача – донести до тих, хто це не розуміє, нашу думку, щоб покращити екологічну ситуацію хоча б в Україні. Ми прийшли сюди, щоб захистити нашу природу від забруднення, бо вона гине. Якщо хочеш починати міняти світ, потрібно починати з себе. Планети Б не існує. З такими надписами студенти тримали в руках плакати. По черзі доповідали про різні екологічні проблеми. Потеплішання, вирубка лісів, підйом рівня води в водоймах тощо. В заході, який набув популярності останні 3 роки і почався із маленького голландського містечка, сьогодні беруть участь всі країни світу. Останні 2 роки долучилася і Україна. Нам запропонували взяти участь в цьому заході канадські партнери, і ми з задоволенням відгукнулися. Учасники акції, прослухавши всі доповіді, почали запускати повітряних зміїв. Зібралось близько 100 студентів. З міської ради так ніхто і не вийшов. В Україні страйки також відбувались в Києві, Харкові, Тернополі, Дніпрі та Запоріжжі. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.